Yeah.
Олімпік відбулась заміна. Замість Станислава Біленького, який грав під номером 22, на поле вийшов Іван Сандель, номер 7. Go!
Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» – грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс». Офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт football.com. Весь футбол на одному сайті. Oh,
М'яч у воротах команди «Олімпік» забив Фред, номер 8. Замість Факундо Ферейри, який грав під номером 19, на поле вийшов Густаво Бланко Лещук, номер 99. Yeah.
М'яч у ворота команди «Шахтар» забив Володимир Прийомов, номер 9. У команді «Шахтар» відбулась заміна. Замість Мароса, який грав під номером 11, на поле вийшов Марсіо Азеведо, номер 66. Thank you.
Арбітр компенсував 2 хвилини ігрового часу другого тайму. Yeah.